Олег Савичук з нами, аналітик Центру спільних дій. Олеже, вітаю вас. Доброго дня. Це з приводу вашого матеріалу, трошки поговоримо про державне регулювання. По-перше, давайте почнемо з того, що не так із забороною президента підвищувати тарифи. Їх мали підвищити, нагадаю, на водопостачання на 32%. Президент заборонив. І які це наслідки об'єктивно матиме? Ну, по-перше, слід зрозуміти, який орган ухвалював відповідне рішення. Це рішення ухвалювало НКРЕКП, це є державний регулятор у сфері енергетики і комунальних послуг. І якраз в цьому є перше запитання, оскільки НКРЕКП є державним регулятором. А державний регулятор має бути незалежним від впливу держави і, відповідно, зважувати вплив держави та інтереси бізнесу. Основна логіка існування такого органу полягає в тому, що на нього не мали б тиснути політики, ані президент, ані уряд, і він не мав би захищати безпосередньо інтереси бізнесу, тобто підприємств тих же самих водоканалів. Тому вплив президента на дану інституцію є дуже сумнівним з точки зору закону. Так, наприклад, відповідно до закону про НКРЕКП прямо записано, що він, як НКРЕКП, не має погоджувати свої рішення ні з урядом, ні з будь-якими іншими органами державної влади, і так само будь-який вплив на цей орган з боку президента, уряду, політичних партій, громадських організацій, якщо він є надмірним і суперечить закону, то він є незаконним, і відповідно тих, хто впливає в такий спосіб, можна притягнути до кримінальної відповідальності. Тобто президент таким оцим своїм рішенням собі трошки підготував матеріалів на справу кримінальну, виходить? Ну, швидше за все так. Водночас ми маємо розуміти, що в умовах війни навряд чи можна говорити про повну незалежність державних регуляторів, що регулятори мають принаймні дотримуватися якоїсь певної державної політики. І тут ми можемо зробити висновок, що швидше за все державний регулятор не погодив, не обговорив, не представив відповідне рішення для уряду і таким чином нарвався на критику з боку влади. Хоча з іншого боку, в даному випадку прослідковується певне порушення логіки з боку уряду, з боку президента, оскільки буквально недавно підвищили тарифи на електроенергію, де так само були задіяні НКРЕКП. З 1 липня повернули на довоєнний рівень податки на пальне, податок на додану вартість і відповідні акцизи. І тоді не було відповідної реакції з боку президента, з боку уряду, з боку народних депутатів. Тому ми бачимо певну нелогічність, де в одному випадку тарифи підвищувати можна, а в іншому випадку чомусь не можна. А глобально таке ручне регулювання, які наслідки може мати? Тут ми можемо послатися на рішення Конституційного суду з 19-го року, де президент Володимир Зеленський пропонував наділити себе повноваженнями призначати керівників і членів державних регуляторів. Конституційний суд зазначив, що таким чином президент бере на себе вплив на виконавчу гілку влади, а президент має все ж таки обмежений вплив на уряд, на міністерства. І таким чином, якщо він буде мати вплив на державні регулятори, то таким чином можна буде створювати паралельну виконавчу владу, паралельний уряд. Тому в даному випадку, якщо ми будемо толерувати і підтримувати отакі от ручні механізми впливу на державні регулятори, то ми ризикуємо, по-перше, утворенням паралельного уряду, що є недопустимим, а по-друге, ми все ж таки порушуємо логіку існування державних регуляторів як незалежних органів. А для вплив на економіку і на бізнес через ручне регулювання? Так, безумовно. Це є в першу чергу вплив на економіку і на бізнес, оскільки державні регулятори – це ті органи, які безпосередньо впливають на цю сферу. Так, окрім НКРЕКП, можемо згадати, є такі органи, як Нацкомісія з цінних паперів фондового ринку, Нацкомісія у сфері фінансових послуг, навіть з азартних ігор є Нацкомісія. І їхнім інтересом безпосереднім є унормування, зваження інтересів влади і зваження бізнесу. Якщо ж цього зваження не буде, якщо Нацкомісія будь-яка буде дотримуватися підходу державницького, тобто що їй уряд сказав, то і зробив, що президент їм сказав, то і зробив, то відповідно втрачається логіка існування будь-якої такої національної комісії. Тобто їхню роль може робити фактично будь-яке міністерство з таким самим успіхом. А стосовно поновлення перевірок для бізнесу, вони мали поновитися з 1 липня. Чи були вже фідбеки і що це означає під час дії правового режиму воєнного стану, коли, ну, погодьтеся, не дуже просто зараз бізнесу виживати, а тут ще добрий день, де ваш вогнегасник і інші перевірки?
Ну, конкретно про наслідки таких перевірок я ще не бачив, але я бачив реакцію бізнесу, в принципі, на державну політику у сфері регулювання, де асоціації бізнесові зверталися до президента, до уряду, до народних депутатів, все ж таки почекати трохи з такими перевірками, тим паче, що більша частина з них здійснюється під надуманими приводами і більше схоже на рекет, на рейдерство, радше, ніж на справді державне регулювання, на державні перевірки. Тому в даному випадку, як на мене, більш логічним був би підхід почекати з відповідними перевірками і принаймні проконсультуватися з міжнародними і нашими національними бізнес-асоціаціями з приводу того, яким чином нам краще підходити до вирішення відповідних проблем. Пане Олеже, тут ще така новина. У нас тут нова битва намічається. Це битва Гетьманцева проти кави. Він уже виступив з заявою, що ринок контрафактної кави в Україні – це 30%. І знаючи реноме пана Гетьманцева і оці його заяви, нам тепер що чекати? Що кава зникне з полиць? Чи просто будуть нові податки і вона подорожчає? Думаю, це швидше питання до того, яким чином у нас функціонує податкова система і митниця. Тобто це більше зауваження до того, яким чином ця кава, в принципі, потрапляє на український ринок. І висновок, який я швидко можу зробити, це те, що в чергове, швидше за все, є питання до ефективності роботи митниці. Ми вже кілька разів за останні кілька років її перезапускали. Були нові керівники, були зміни, були навіть спроби внести зміни до правового регулювання і підсилити відповідальність корупцію, за неправомірну вигоду, за зловживання. І, принаймні, з вашої новини я бачу, що швидше за все ефективність таких рішень доволі низька. Очевидно. Дякую дуже, пане Олеже, за цю розмову. Олег Савичук був з нами, аналітик Центру спільних дій. Говорили про те, що не так із ручним регулюванням цін і що не так із забороною президента підвищувати тарифи на водопостачання.